Україна вже готова до свят. У багатьох містах сяє новорічна ілюмінація. І щороку вона стає дедалі цікавішою і креативнішою. Що цього разу придумали декоратори, розкаже Наталія Кулик. До Нового року ще 3 тижні, а українці, втомлені від ковіду та буденних проблем, уже хочуть свята. У столиці різдвяний настрій уже є, більшість ТРЦ, крамниць і кав'ярень. У новорічному декорі та яскравих вогнях. Традиційно серед різдвяних передовиків столичний ЦУМ. Щороку його новорічні вітрини – це витвори мистецтва. Нині за склом ожила казка «Лускунчик». У кожному вікні новий сюжет, яскраве вбрання, кольорові льодяники і багато ілюмінації. А ще цьогоріч біля ЦУМу можна відчути запах Різдва. Тут створили спеціальний аромат, що розпилюють довкола. Ноти якого включають в себе і корицю, і імбир, і печиво, і все, що нагадує нам про такі домашні дуже моменти в житті кожного з нас. Вогнями засяяла і київська кондитерська фабрика. Тут понад 200 тисяч енергоощадних ліхтариків. А це справжній музей новорічної ілюмінації. Уперше запрацював цьогоріч на території Добропарку, де навесні кияни та гості милуються тюльпанами. Його власники останні 7 років прикрашають головну ялинку України на Софійській площі. Щороку декор різний. Після святкувань залишалися кілометри ялинкових гірлянд. Нині всі мерехтять тут. Це все тепер вирішили тут представити, зробити. І загалом, якщо порахувати, близько 400 кілометрів гірлянд є. Це враховуючи всі конструкції, ялинку, прикрашання самої резиденції Доброчара. Дуже багато вогників. Тепер це найбільший в Україні фестиваль ілюмінації. Вогники на будівлі, всередині та на всій території. Понад 500 світлових фігур казкових героїв, ялинки, деякі з завишки до 10 метрів. У передчутті свят і Львів власники крамниць та ресторанів уже підготували для туристів і львів'ян десятки новорічних фотозон. Особливо в Львові точно казочка, особливо коли всі якісь музичні інструменти грають, то там, то там, то там, то кава пахне, то Миколай десь там ходить, подарки роздає. Оце якраз є казочка. Це така справжня українська львівська казочка. Традиційно до прикрашання вітрин та фасадів бізнес заохочує місцева влада. Напередодні Нового року у Львові проводять конкурс на найкраще різдвяне декорування. Переможцям дають грошові премії. Попри зовсім не новорічну дощову погоду, святковий настрій потроху з'являється і в Одесі. Вітрини магазинів і торгівельно-розважальних центрів тільки починають прикрашати, а от місцеві кав'ярні та ресторани вже кілька тижнів у вогнях. Всім гостям дуже подобається. Для всіх це було сюрпризом і неожиданістю, що вже є ёлка, яка украшена ігрушками, є украшення по залу, на фасаді. Це всіх дуже радує і створює вот таке вот предпраздничне настроєння. А ось головні ялинки в містах запалять уже напередодні Дня Святого Миколая. І ми повністю поринемо в новорічно-різдвяний сезон. Наталія Кулик, Мирослава Прокопюк та Анастасія Кожушко. Факти. ICTV.